Громадяни Виноградова, нашого району і ті, хто дивиться за нас області України. Сьогодні ми зібралися громадська організація «Доступ Закарпаття» за те, що дуже багато нам було написано скарг. Королево, Новоселиця, Черна, Деково, Сасово, Звіряця, Горбки і по вулиці Персику, яка відноситься до Виноградова. Було написано нам багато скарг за цю дорогу. Люди просили, щоб ми їм допомогли. Ми сьогодні вийшли на мирну показову акцію, щоб ми їх підтримали. Бо ця дорога, я себе вибачаю, що так говорю на камеру, але її не можна більш ніяк назвати як жопа, повна жопа. Повна лажа. Да. Дивіться, ми пропускаємо дітей, хворих, беременних жін, також легкові автомобілі, дійсно. Інвалідів. Люди не винуваті. Люди не винуваті, так. Да. Зараз я ще хочу добавити. Хочу те, що були повідомлення організації Beta Gentherm Україна, це платі, їх, щоб керівники прийшли, були присутні на цьому місці. І так ми зможемо пропускати їхні автомобілі. Люди согласилися разом, вся громада, ми згідні з цим. Так що автобуси з людьми на підприємства будуть відпущені, пропущені, тому що людям треба працювати, заробляти гроші на сім'ї. І я думаю, таким чином ми зможемо звернути увагу на громадськості до цієї проблеми. Це проблема вже дуже давно тягнеться і неодноразово були акції проведені і нічого не змінилося. Зараз буде така акція, якби, щоб привлечі внимання общественності, а потім будемо дивитися, чи потрібно буде завтра стояти. Якщо нас не почують, якщо нас не зрозуміють, тоді будемо далі стояти. Дякую.